Весна цього року прийшла дуже швидко, теплою погодою пташки в'ють гнізда, і нерідко їхня малеча випадає з гнізда. Сьогодні до нашої студії ми запросили волонтерку, яка рятує диких птахів. Це Вероніка Конькова. Дякуємо, що ви прийшли, що ви з нами. І будемо розповідати про тих птахів, яких вам вдалося врятувати. І це дикі птахи, це ті птахи, які не звикли жити в звичайних людських умовах. І ось розкажіть, будь ласка, зараз, чи змінилася їхня поведінка з такою ранньою весною? Ну, насправді так, міграція почалася трошки раніше, ніж минулого року, і вже дуже активно йде сезон гніздування, тобто пташки будують гнізда, готують для початку кладки. Сови сірі вже мають пташенят, вони дуже рано цим починають займатися, десь наприкінці грудня, і зараз в них вже такі повноцінні пташенята, зльотки. А як же їхні гніздечка витримують температуру? От витримують, і от вони дуплогнізні, тобто вони живуть у дуплах. Це їх забезпечує збереження температури, тому вони можуть собі дозволити гніздуватися, починати гніздування взимку. Тому що сови в хаті, наприклад, вони займають гнізда воронових птахів, вони відкриті. І, відповідно, вони починають гніздування набагато пізніше. Угу. Вероніка, у вас маленьке совенятко зараз живе, так? Ні, зараз ні. Це минулорічне відео. Але да, ми вже всі волонтери, які займаються птахами, вони вже морально готуються до сезону пташенят, тому що ми так розраховуємо, що десь вже наприкінці квітня почнуть поступати перші пацієнти, так скажемо. Вони випадають з гнізд своїх і можуть зламати собі крило. Ну, насправді саме випадає, ну, доволі таки невеликий відсоток пташенят, а дуже багато виходить вже по віку, але більшість з них ще не вміє літати. Тобто це їх природній цикл розвитку, коли пташенята стають вже достатньо великими, от, і не вміщаються в гніздечку, і вони вже мають деяке опірення махове і на тілі, і вони виходять з гнізда і розташовуються або на гілках, або там десь у траві, на землі і так далі. А батьки за ними весь цей час спостерігають, догодовують, охороняють і так далі. Ми зараз бачимо процес годування маленького совенятки. Скажіть, так, будь ласка, що ж сталося з ним? От він саме випав, тобто він опинився на землі ще не повністю опіреним. Не в тому стані, коли він мав би вийти з гнізда. І, відповідно, він випав десь на проспекті Гагаріна, серед міської забудови, і не було змоги знайти гніздо, щоб його туди повернути. Тому прийшлося забирати і от догодовувати вручну. Чим ви його годували? Я дивилась, там жучки якісь такі цікаві. Це комахи, це харчові таргани, так звані. Їх спеціально розводять для цих цілей і продають. Тобто ними можна годувати деяких птахів, рептилій там, і так далі. Треба дуже добре знати і бути обізнаним, що саме можна давати от тій чи іншій пташці, тому що вони всі різні і мають різне харчування, в природі живуть так, що люди не можуть їх нагодувати звичайним кормом, який продається в зоомагазині. З приводу кормів, як зараз вирішити ситуацію? Ну, в принципі, як і завжди. Тобто закупаю впрок, і ну, є постачальники, які розводять на корму як комах, так і гризунів. І я закупаю і готуюся до сезону, тому що, да, ну, в принципі, в нас сезон так не дуже і закривається, тому що травмованих птахів доволі багато протягом всього року. І зараз от в мене є боровітер, в якому от нещодавно вчора провели операцію з ампутації крила, на жаль. От, і от апетит в нього дуже добрий. Їсть багато, так? Їсть багато. А що він їсть? Гризунів. Тобто боровітри. Треба мишей купувати. Так, мишей, щурів. У вас є таке цікаве життя, доволі таке. Багато птахів, ще й щури і таргани вдома живуть. Оці останні живуть в морозилці. Тобто мені достатньо того, щоб в мене повна хата птахів.
Скільки зараз є осіб? Ну, зараз я трошки скоротила діяльність, і зараз в мене оцей буревітер тільки. А так взагалі кожного року скільки? Може бути там до 5 птахів одночасно, різних абсолютно, і всі вони потребують різних умов, і треба, як правило, утримувати їх окремо одне від одного, тому що різні види, вони можуть агресувати один на одного. Тому і карантинні заходи, і чисто безпекові заходи, щоб вони друг друга не почіпали. Це ж треба ніде не працювати, сидіти з ними вдома, а бути нянькою, так? Ну, по-хорошому так, але ну, не виходить, тому що корми стоять гроші, лікування стоять гроші. І ну, це вільний від роботи час. Тобто в мене ранок і вечір є розписаний час, коли я там колю, випоюю, годую, мию вольєри, тому що птахи ж, їх же ж не приучиш на лоточок ходити. Вони літають і ходять, де їм заманеться. Да, да. Вероніка, знаєте, ну це люди-герої, я так вважаю. Тому що... ну, безумовно, це не для кожного. Тобто утримання птахів, диких птахів в цілому і хижих птахів – це дуже специфічне заняття. І далеко не кожна людина з цим може впоратись. Як ви вирішили займатися такою діяльністю? Ну, я біолог за освітою, в принципі, і ну, починала я з папужок, але потім у 15-му році до мене звернулися волонтери, які попросили прийняти совиня, яке везли з позиції «Зеніт», тієї самої, так, коли вона ще була наша. І привезли в хату сову з пораненням чи уламковим, чи на ізльоті кулею з перебитими зв'язками. І от з цього почалося моє захоплення хижими птахами, тому що я ну, спробувала і зрозуміла, що оце моє насправді. Вони потім вдячні. От як що ви відчуваєте, коли годуєте, коли ви виходили ту пташку і потім відправляєте її назад? Це ж щемить, мабуть, серце. Як вона там буде? Ну, я насправді, якщо особливо, якщо птаха має повернутися в природу, може повернутися в природу, я намагаюся не прив'язуватись, тому що я розумію, що дика птаха має жити на волі. І ну, мені цей стрес... ну, зайвий, так? Тобто можна вигоріти доволі швидко. Безумовно, трапляються такі індивідуальності, до яких прив'язуєшся як до людини, тому що ну, вони особливі абсолютно по характеру, от, по темпераменту і так далі. Ну, але все одно не можна ж залишити все собі, це абсолютно неможливо. Ну, тому доводиться да, або випускати, якщо птах може піти на волю, або передавати до реабілітаційних центрів, де вони живуть вже в умовах як більш підходящих, ніж мій маленький будиночок. Угу. А скажіть, Вероніко, коли випускати потрібно вже готувати до випуску, який алгоритм дій повинен бути? Ну, у вас, може, знаєте, вже це зроблено з досвідом, і ви ну, вже знаєте, от як потрібно, що потрібно з ними робити? Як вони взагалі реагують на те, що будуть вилітати? Що вони відчувають, що їх ну, готували? Вже вони здорові, можуть десь бути? Ну, насправді, скоріш за все, ні. Але ну, критерії для випуску такі. Тобто птаха має сама харчуватися. Якщо це можливо, то перевірити реакцію на живий корм, тобто ловить вона живий корм чи ні. Потім треба розлітати, тому що птаха, яка довго сиділа, не рухалась, ну, толком не рухалась, і потім буде дуже важко літати на волі. Тому якщо це там, невеликий птах, його можна розлітувати там вдома, да, там, в кімнаті або там десь, ще десь. А якщо це вже середній чи великий птах, то необхідно вольєр розльоточний спеціальний. І це вже в умовах реабілітаційного центру тільки. А як ви це робите? Ви як розлітуєте пташку? Ну, от якщо в мене там є, от, наприклад, совка, да, або там хатній сич, які можуть розлітатися в умовах кімнати, то я просто випускаю птаху на вільний вигул, і вона день і ніч вона проводить у рухах. І десь, як мінімум, тиждень вона має пролітати вільно,
коштів, щоб наростити знов, розробити собі м'язи. Угу. А чи повертаються вони потім до вас? Ні. Ніколи не поверталися? Ні. Ну вони вже знали, що тут все добре, так, нічого їм не загрожує, можна летіти спокійно. А як взагалі це відбувається? Він трошки посидить, так? Так. Деякі, да, спочатку оглядають там навколо все, а деякі тільки відкриваєш коробку чи з руки випускаєш один момент і все. Чекали, да, щоб полетіти. Ну, вони дуже прагнуть польоту, прагнуть волі, і ну, як тільки є така можливість. Ну, в деяких така сила волі, що вони і самі вирішують, що їм вже пора. Був у мене один хатній сич, який просто ну, фактично не те, що вибив хвіртку. Вона була там на крючочку, і він так там совався, що крючочок відкрився, і він самовипустився. Сам полетів, да, так да, виходить? Да. Угу. Ну, вони взагалі дуже цікаві і багато чого відчувають. І як вони взагалі реагують зараз на тривоги, сирени, на те, що відбувається, може якісь вибухи? Насправді ніяк не реагують. Тобто коти, собаки більш лякаються, птахи, ну, ті, що в мене там в умовах дому, то вони ніяк не реагують. Угу. Ну, ті вуличні птахи, якщо це, наприклад, поруч вибухи, то вони можуть зніматися, там грики, наприклад, ще деякі, а ті, хто сидять в домі, ніяк не реагують. Угу. Ну, от, все ж, знаєте, дуже цікаво, коли тварина побула у вас якийсь час, ну, можливо, там півроку, так, щоб все загоїлося, а потім треба ж адаптуватися і вилітати. І от якраз у цей момент, мабуть, він такий дуже важливий, коли пташка вже готова до польоту, коли вона вже знає, що їй треба летіти, що вона там розлітається. Чи є дослідження, які взагалі проводяться, і, може, її помітити можна, цю пташку, чи там зробити щось, дати якийсь, можливо, там чіп чи що інше, ну, причепити, щоб потім слідкувати за нею. Ну, насправді, якщо птах настільки довго був у людини, то йому, безумовно, необхідна соціалізація з особами свого виду. Тому це теж умови реабілітаційного центру з мінімальним втручанням людини. Тобто птах має здичавити назад. Угу. Просто так взяти, там, вигодувати пташку, а потім випустити, це означає приректи її на смерть, тому що вона не знає, як полювати, як шукати їжу, як ховатися від хижаків і так далі, як себе поводити взагалі. Тому це завжди треба доправляти до реабілітаційного центру, там, де в умовах вольєру і з особами того ж виду пташка пройде таку соціалізацію, адаптацію. І тільки після цього, коли спеціалісти вважають, що так, пташка готова, її кольцюють, маркують. Все ж роблять це, да, так? Безумовно, так. Да. Наш реабілітаційний центр, він співпрацює з товариством кольцювання птахів українським, тобто у них офіційні кільця, які потім можна брати для наукових досліджень ці дані. І проводиться випуск у відповідній місцевості. Ну так, за даними, то нормально птахи живуть. Ну, насправді, дуже важко відстежити потім таких птахів, хоча бували випадки, коли там через місяць чи два знаходили птаха вже, на жаль, мертвого з тими кільцями, тобто вони все одно гинуть. Тобто реабілітація людини – це не гарантія того, що птах проживе довге, щасливе життя. Тобто він може потрапити у халепу навіть наступного дня. Це... Ну так, ніхто не може. Це життя, і да, у птахів воно в дикій природі також, ми розуміємо, що небезпека на небезпеці, тим більше, що він, можливо, в деяких випадках і не знає, як вижити. Да. І особливо, якщо його маленьким забрали і почали вигодовувати, то там мама все йому розкаже, да, а тут людина не навчить, не знає, да, не може навчити. І ось люди хочуть зробити добро, кожного року намагаються підбирати пташеняток і вигодовують, і потім до вас, мабуть, звертаються. Вероніка, до чого ви зараз вже готові на сьогодні? Ну, я готова до того, що зараз підуть пташенята вухатих сов. Вони зараз дуже активно гніздяться посеред жилмасивів, на територіях шкіл, там парків і так далі, там, де є старі великі дерева.
І от ці милі пухові совенята, вони виходять з гнізда і опиняються на землі. І народ починає їх радісно тягнути додому, тому що думають, ой, совенятко в біді. А насправді він вже не має бути в гнізді, він має бути на дереві. І якщо пташка не травмована явно, якщо вона активна, виглядає здоровою, її треба просто підсадити назад на дерево. Або там, ну, трошки повище. Тому що да, так, на землі там підвищена небезпека, коти, собаки, машини, діти і так далі. А на дереві мама знайде його потім вночі за голосом. Тобто вони видають такі протяжні, як плачучі звуки. І багато хто думає, що ой, воно плаче, воно страждає. Ні, воно просто каже, що я тут, їжу нести сюди. Ось, і треба це знати усім, хто десь може побачити маленьке пташенятко. Так. Це обов'язково, тому що вигодувати його потім і приректи на смерть – це дуже небезпечно. І цього робити ні в якому разі не потрібно. Тобто, так, перш ніж берете пташенятко, треба 100 разів подумати, зателефонувати краще фахівцям, мабуть, так, так, в такому безумовно, випадку. Да. Проконсультуватися, і тому що багато випадків, коли так телефонують, ми надаємо консультації, і пташеня повертають до батьків, і все в нього потім добре. Ну ось так, будемо за таким алгоритмом і діяти. Я вам дякую дуже, Вероніка, що ви рятуєте птахів, пташеняток і маленьких, і вже старших, і тих, які потрапили в небезпеку. І дуже хочеться, щоб люди теж з відповідальністю і розумінням ставилися до природи, до дикої природи. І наче нам здається, що ми робимо добру справу, але все ж треба ще 100 разів перевірити, наскільки вона такою і є. Вероніка Конькова, волонтерка, сьогодні була в нашій студії. Дякуємо, що ви прийшли до нас. Дякую. І бажаємо вам успіху у цій справі. А ми зустрінемося вже за декілька хвилин.